Щоденно в обласному центрі на маршрути виїжджають 70-75 тролейбусів. У всіх з'явилися наліпки з текстом «Терміновий виклик поліції». Це пов'язано з тим, що транспорт обладнали тривожними кнопками, розповів Суспільному начальник безпеки руху тролейбусного парка «Електротранс» Ігор Бурбуцький. В разі якої ситуації пасажир може підійти і нажати на цю кнопку. Водія на моніторі висвічується сигнал повідомлення, водій повинен відреагувати на нього. Водій відкриває, вийде в салон, запитає, в чому, що трапилося, і після цього, оцінивши ситуацію, якщо хуліганські якісь дії, чи ще будь-якого характеру, водій повідомляє, набирає оперативного чергового служби охорони. Переселенка з Маріуполя Наталя до Хмельницького переїхала рік тому. Тролейбусом у місті користується часто. Лучше, звісно, буде, якщо буде поліція. Будете поліцію визивати, вони будуть розбиратися. Все, що робиться в тролейбусі. Во-первых, не будуть задержувати транспорт, це в першу чергу. І так безпечніше буде. Поліція – це поліція, а водій – це водій. Водієм тролейбуса Микола Логвін працює 37 років. За цей період, говорить, бували різні інциденти із пасажирами. Бувають, що не хочуть платити, бувають, зайці тікають, контрольори, починаються сварки, все. Як виклик поліції, таке ми визиваємо, буваємо поліцію. У вас вже були якісь такі випадки? Ні, в мене таких випадків не було. Дана функція в тестовому режимі 2 місяці, каже Ігор Борбуцький. За цей термін було декілька викликів поліції охорони. Не в тривожному стані пасажири заходили і порушення громадського порядку в такому чині були. Крадіжки грошей, кошельків людей похилого віку. На ці викликалася поліція. Тривожною кнопкою може скористатися будь-який громадянин, який став свідком чи потерпілим неправомірного правопорушення, розповідає заступник начальника управління поліції охорони у Хмельницькій області Анатолій Гонгало. В тролейбусах встановлені GPS-трекери, які дають можливість відслідковувати на пункті спостереження місце знаходження тролейбусу буквально в вважаних метрах. Отримавши сигнал тривоги від водія, найближчий наряд поліції буквально за считані хвилини прибуває до місця скоєння правопорушення та приймає заходи щодо затримання зловмисників. Одночасно у різних мікрорайонах міста працює більше 10 нарядів поліції охорони, говорить Анатолій Гонгало. Валерія Курій, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.